Президент України Володимир Зеленський відповів відмовою на петицію з проханням відкрити для виїзду за кордон для невійськових чоловіків. Звернення за 3 місяці підтримали понад 25 тисяч громадян. Згідно з текстом, воювати мають лише боєздатні люди, а інші будуть корисні за кордоном, працюючи та підтримуючи армію коштами. Проте очільник держави нагадав, що згідно зі статтею 17 Конституції, захист суверенітету і територіальної цілісності держави є справою цілого українського народу. А за статтею 65 основного закону, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Президент також зауважив, що ті, хто перебуває у запасі і не призначений на військову службу, можуть бути залучені до робіт, які мають оборонний характер.